Коломияни знову серед кращих. Двоє культуристів зі столиці Покуття стали призерами Кубка України, який відбувався у Івано-Франківську. Михайло Павлюк здобув срібло у категорії «Класичний бодібілдинг», а 29-річний Євген Ляшчовський виборов бронзу. Категорія, у якій він виступав – «Менс фізік». Із атлетами спілкувалася Мар'яна Мацьків. Михайло Павлюк бодібілдингом займається другий рік. За цей короткий проміжок часу він вже встиг успішно виступити на кількох престижних змаганнях. Срібло на Кубковій України – одна з його останніх перемог. Підготовка була дуже важка, дуже інтенсивна, але за рахунок підтримки, моєї підтримки, мене завжди підтримує моя дружина, то мені це якби під силу. Дружина Михайла Оксана – його муза, візажист і хореограф. Відповідає вона і за чоловікове харчування. Каже, правильна їжа відіграє не меншу роль, ніж фізичні навантаження. Ця дисципліна вимагає досить інтенсивного харчування, розрахунку калорій. З самого ранку прокидаєшся, приходиш на кухню і починаєш важити продукти, готувати, розкладати по боксах, формувати на кожен прийом їжі. Ну, досить клопітка робота, але з часом воно входить в привичку. Трошки важко, але... Але чого не зробиш заради коханого? Тим більше, коли він віддячує перемогою. Для мене чоловік мій номер один, скажімо. Ну, для мене він золото, а не срібло. Перемогу я на цих всеукраїнських змаганнях присвятив особисто своїй сім'ї, дружині і родині. Варто зазначити, що цьогорічний Кубок України був для Михайла Павлюка особливим. Він вперше виступав у категорії «Класичний професійний бодібілдинг». До того випробовував свої сили лише у «Менс фізік». Це набагато важча категорія. «Менс фізік» – вона така більш модельна категорія, а бодібілдинг – це треба включати всі групи м'язів. Плюс дивляться на якість просушення, пропрацьованість м'язів і строго оцінюють. Культуризм – задоволення не з легких. Ідеальне тіло обходиться атлетам щоденною кропіткою працею, постійними тренуваннями та спеціальним харчуванням. Треба дуже сильно працювати, треба хотіти, треба наполегливо до цього ставитися, серйозно. Велику роль відіграє харчування, знову ж таки наголошую. Слідкувати за калорійністю, слідкувати за вуглеводним обміном, жировим, білками. Плюс на сушці постійно треба робити кардіо. Набагато приємніше і навіть простіше працювати, коли є однодумці. Михайло радіє, що має такого товариша і порадника, як Євген Ляшчовський. Йому фортуна трішки менше посміхнулася на Кубкові України. В категорії «Менс фізік» або ж, як кажуть, пляжний бодібілдинг, атлет виборов бронзу. На весну готуватися набагато важче, ніж то, що осінь. От, і я вирішив себе не мучити, тому тільки виборов два старти. Перший старт – це був відкритий Кубок Києва, який відбувся 5 квітня, от, і там була кваліфікація на чемпіонат Європи, яку я, до речі, пройшов. От, і друге змагання, крайній старт, це був Кубок України, який відбувався в Івано-Франківську. От, і на ньому я зайняв третє місце, став бронзовим призером. Культуризмом Євген займається з 12 років. Ділиться, для нього це більше, ніж спорт. У нас в країні якось так не особо цінується, взагалі, напевно, не особо цінується спорт, а в частності бодібілдинг. Тому це все робиться на ентузіазмі. Це є стиль життя. Бодібілдери продовжують посилено працювати над своїм тілом. І Михайло Павлюк, і Євген Ляшчовський у недалекому майбутньому планують підкорювати Європу. Обидва мріють про титул «Містер Олімпія». Це найвища відзнака в галузі професійного культуризму.